Російські війська обстріляли громаду на Миколаївщині. Загиблих та поранених немає. Фермер на Миколаївщині не зміг здати 90% врожаю. Подробиці у випуску. У Миколаєві запрацював перший мобільний клас безпеки. В ніч проти 18 жовтня о 2:54 російські війська завдавали ударів з артилерії. Обстріли фіксувалися по акваторії Куцурубської громади. Травмованих та загиблих немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Баштанському, Первомайському та Вознесенському районах, день та ніч минули без обстрілів. Близько 3 тонн пшениці зберігає у складі фермер Іван Кирикович. Говорить, причина – ціна. Ячмінь здали практично весь, залишилось там на посів. А пшениця лежить в складі, нема ціни зараз. Ніхто не, ну як, возять хлопці, ну дуже тяжело. Тому що там же ж прилітає везде і на Рені, і куди хочете. Ще не важливо, зараз закінчимо сіяти, а потім будемо вже думати, як його будемо вивозити. У мене не було можливості, я коли почав обирати пшеницю, тоді почались прильоти і не було можливості здати її тоді одразу. Я би теж здавав, ну, в мене тоді комбайни стояли, то ми вирішили, що завеземо склад, а потім вже будемо думати, як з нею, що робити, що як здавати. На зиму не будемо держати, будемо здавати, потім по чому буде. За тонну пшениці зараз пропонують $120. Це 4300 гривень, говорить Іван. Ячмінь, вроді би, порядка 115 доларів, 120. Ну, а там є пшениця трошки дороже, доларів на 10. Звісно, вплинуло, тому що розраховуємо на одне, а виходить, до війни пшениця була там за $200, то зараз там в 2 рази дешевше. Так само і насіння, соняшнику. Зараз ціна 220-230 доларів за тонну, а була 640. Тобто так от. Задача одна – вижити, пережити, якось перейти, про якісь заробітки мова геть не йде. Тут головне – продержатися, людям виплатити орендну плату і так. Остатися хоча б з тим, що було до війни. Частину зібраного ячменю та пшениці фермер залишив на посів. Утім, розповідає, витрати на пальне для техніки та на орендну плату за землю суттєві. Сіємо пшеницю. Ну, сухо, дождя немає, не знаю, як воно там буде. Ну, сіємо, тому що будемо, треба сіяти. Потім перейдемо на ячмінь. Як уже відсіємося, сядемо там, прикинемо щось до чогось. Ну, я не думаю, що там буде якийсь такий заробіток, тому що солярка дорога, вся хімія, все дороге, добре, взагалі капець там. Трохи купило, по чуть-чуть хоча б сипануть, тому що геть. Минулого року Івану також не вдалося заробити на здачі сировини. Розповідає, тоді під час бойових дій на території села проводити збір врожаю було складно. Минуло там погоріло трохи таке, ну, трошки було менше. Ну, не трошки, а так существенно менше, бо ми не кормили ж нічого, там ж війна була. Ну, таке, що там змогли трошки пообирати, то пообирали і все. Зерно у складі Іван триматиме до кінця посівної, потім намагатиметься продати. Розповідає, аби хоч щось заробити, продовжуватиме обробляти землю та вирощувати культури. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. До війни ми попали в президентську програму. По спортивным закладам мы программу полной реконструкции и ремонта. И уже разработан проект посередине между общежитием и учебным корпусом. Вот такой 4-этажный спортивный корпус с переходами. Здесь сауны, восстановительный блок, залы гребли, баскетбола. Однак, каже директор Миколаївського фахового коледжу фізичної культури Олександр Мельниченко, повномасштабна війна поставила амбіції на паузу. Все было моментально остановлено, и тренировочный процесс двухразовый был прекращен. Вот, мы все ушли в онлайн-режим. Спасибо многим странам, Литве, Польше, Молдавии, другим, приняли наших спортсменов на базы. Это было питание, проживание, учебный процесс, тренировочный процесс. До повномасштабного вторгнення в коледжі навчалось 430 людей, каже Олександр Мельниченко. Внаслідок російських обстрілів влітку 2022-го був пошкоджений гуртожиток. З серпня 2023-го на цьому об'єкті аварійно-відновлювальні роботи виконують
виконує організація «Майстербудмонтаж», говорить її директор Дмитро Чепак. Прильот був насамперед в третій поверх цієї будівлі, четвертий поверх, покрівля, до другого поверху все дуже сильно постраждало. Всі плити перекриття, всі несучі стіни. На демонтаж ушло дуже багато часу та на підготовчі роботи. Тільки одного, скажімо так, будівничого мусору було більше, ніж 800 тонн. Ділаємо перестінки, встановлюємо здання після повреждень. В кінці тижня будуть плити, будуть накриватися плитами. Гнаться. Ну, криша, підготовка під кришу. В планах завершити роботи до кінця 2023 року, каже Дмитро Чепак. На даний момент вже більше 140 вікон вже встановлені, залишилося зовсім трішки, але поки що ми не можемо цього зробити, бо ще не закінчили контур. Йдемо на попередження графіку, але роботи ще на самому та ділі дуже багато. Нам потрібно закрити до холодів і до дощів весь контур і зробити кришу. А далі ми будемо далі відновлювати, як ви бачите, стіни і перегородки. Ми будемо ставити двері, ми будемо робити опалення, ми будемо підключати сюди воду. На відновлення гуртожитку з обласного бюджету було виділено 22 мільйони 209 тисяч гривень, розповів під час брифінгу заступник директора департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження розвитку проєктів Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Нефьодов. Також восени 2022-го від вибухової хвилі постраждав навчальний корпус, говорить Олександр Мельниченко. Мы попали в программу ООН, именно деньги ООН. Приезжали тут комиссии ООН, все смотрели. Проведены тендера, уже я знаю. Мы получили, значит, сейчас ждем, кто победит в тендере, и начинаются тут такие же ремонты. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Я теперь вас не виню и только ругаю саму себя, что я так сделала. Работаю на фабрике. Работа не страшная. Дорогой отец, каждую ночь мы не спим от такого беспокойства. Письмо пущено 1 августа 43-го года. Не знаємо ми її історію, чи вона була етапована, чи вона сама вирішила виїхати. Пише батькам, вона майже прощається з ними. Цей лист був відправлений з Німеччини під час Другої світової війни до Миколаєва, каже директорка Державного архіву Миколаївської області Наталія Кулесник. Його та інші оцифровують в рамках проєкту «Бабин Яр». Головна мета кампанії – зберегти матеріали, говорить жінка. Ми оцифрування почали ще 2004 року, але це були епізодичні, тематичні оцифрування. Наразі, під час війни, прийнято рішення на рівні Державної архівної служби, що коли починається оцифровувати фонд, він оцифровується спочатку і до кінця. Спочатку заводимо справу, вносимо, який це фонд, які роки, в якому стані документи. І починаємо вже, собственно, цифрувати. Ми їх скачуємо на диски і передаємо вже до Києва. Нині оцифруванням в архіві займається 3 людини, розповідає головний спеціаліст Костянтин Картузов. Ми готуємо цей масив, це приблизно 10 тисяч буде листів, він буде оцифрований, вже пройшов термін понад 75 років. Це робота не на один місяць, це робота, можливо, на роки. Ми плануємо почати вже публікацію цих листів, і люди, які шукають, наприклад, інформацію про своїх там дідусів, бабусів, прабабусів, вони зможуть просто в Гуглі за прізвищем потрапити на наш сайт або зробити пошук на нашому сайті і, можливо, почитати ті листи, які писали їх родичі. Оцифровують інші документи кінця 18-го, першої половини 20-го століття. В процесі, каже, є свої складнощі. Не можна на сайт вигрузити просто мільйон картинок.
Якщо вони не будуть підписані, якщо не буде вказано там прізвище, не будуть якісь пошукові дані, якісь ключові слова, людина просто не знайде. За місяць 8-10 тисяч кадрів може зробити людина, яка працює з обладнанням Family Search. Це більш сучасне, потужне обладнання. Архівні сканери, вони працюють, і програмне забезпечення, з якими ми працюємо, десь вдвічі повільніше. Станом на жовтень 2023 року в Державному архіві Миколаївської області налічується приблизно 1 200 000 справ, каже Наталія Колесник. Вже оцифровано десятки тисяч матеріалів. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв. Перший показовий урок у мобільному класі безпеки проводить співробітниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Вікторія Зідрашко. Дітям одягають форму рятувальників, аби цікавіше. Ті, в свою чергу, уважно слухають спікерку та відповідають на запитання. Ви що таке зрозуміла небезпека? Це коли видно, що це небезпека. Правильно, да. Ти бачиш своїми очима, що це є вибухонебезпечний предмет. Це є зрозумілою небезпекою. А замаскована небезпека? Це вона в комп'ятері. Правильно, це коли вона замаскована під якусь там іграшку чи книжку. Дуже круто, що діти слухали, їм справді було цікаво, вони задавали питання. Були дуже уважними і активними. Найбільше дітей цікавило різновиди вибухонебезпечних предметів, їхні розміри, їхні кольори, де вони маскуються і як маскуються. Тим часом для іншої групи дітей представники ювенальної поліції розповідають про правила дорожнього руху. Здійснюють роботу з дітьми на відповідних локаціях, які, за які відповідає Національна поліція. Це і питання безпеки дітей, безпеки в побуті, безпеки на дорогах, мінна безпека і так далі, тому подібне. Чотирикласник Юрій побував на двох локаціях. Найбільше сподобався урок з рятувальниками. Навчали безпеки, що робити, якщо ти побачив вибуховий предмет. У перших там тепліше, у других там, ну, там більш інтересні. А чим цікавіше? Ну, там більше розказували, показували. Ну, теж, ну, там як-то получше було. Я буду рятувати життя людей, так. Це дуже, дуже добре і класно. Коли дітям фахівці розповідають, коли є ось така наочність, є можливість показати, то дітям дуже і цікаво, і пізнавально, і діти запам'ятовують краще цей матеріал. Головний інспектор відділу пожежної безпеки, управління і запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України в Миколаївській області Олександр Русавський говорить, що важливо використовувати в роботі з дітьми та молоддю інтерактивний підхід. Наразі всі ми розуміємо, що Україна перебуває в військовому стані, дуже наражаються на небезпеку наші діти. В першу чергу небезпеку несуть міни, дуже багато замінованих територій. Ми як служба порятунку не встигаємо взагалі розмінувати ці території, тому таким чином профілактичною роботою ми зможемо знизити ризики травмування і загибелі. За словами Олександра Русавського, мобільний клас безпеки курсуватиме деокупованими територіями області. Першим фахівці ДСНС та поліції відвідають Баштанський район. Нагадаємо, з 9 жовтня 2023 року у 10 областях України та Києві для дітей працюють 15 мобільних класів безпеки. Це спільний проєкт Нацполіції та ДСНС за підтримки ЮНІСЕФ. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.